Вітання усім глядачам 12-го каналу. З вами вечір п'ятниці. Мене звати Алла Доманська, і ми традиційно говоримо про найактуальніші і найцікавіші теми і події, які сталися в Україні, на Волині і в Луцьку, зокрема. І я з великим задоволенням вам хочу представити моїх сьогоднішніх гостей, бо вони для мене є дуже особливими. Отже, вітайте у нашій студії Олександра Плотнікова, акторка майстерні догори дригом, пластунка із 6-річним стажем, а також учениця школи-гімназії номер 4. Привіт! Привіт! Вітаю тебе в студії, дуже рада, що ти змогла до мене прийти. Також у мене в гостях сьогодні Анастасія Курліщук, співачка, переможниця і учасниця багатьох конкурсів і фестивалів, учениця Княгининівського ліцею, учасниця вокальної студії «Зернятко» при культурно-мистецькому центрі «Красне», керівницею якої є заслужена артистка України Алла Опейда. Привіт! Привіт! І ще один гість – громадський діяч і член молодіжної ради при Луцькій міській раді, віце-президент і учень гімназії номер 14 Марко Стемковський. Добрий день. Добрий день, вітаю вас у студії, дуже рада, що ви сьогодні змогли прийти. Ну, я думаю, не дивина, і розуміють наші глядачі, чому саме такі гості у мене цього тижня, адже розпочалося літо, і перший день літа – це зазвичай день захисту дітей, традиційно відзначається він в Україні. І тому сьогодні я вирішила запросити до себе юних гостей, щоб ми з ними поспілкувалися на актуальні теми, зокрема і про день захисту дітей. Але перш за все я хотіла б зазначити, що цього ж таки 1 червня Верховна Рада ухвалила проєкт постанови про вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. І цей день ми відзначаємо сьогодні. Вперше в історії нашої держави ми відзначаємо такий день, бо у світі день безневинних дітей жертв агресії відзначається уже з 1982 року. На жаль, мусимо констатувати такий факт, що чимало неприємних подій трапляється у світі, і ми зараз, як держава, перебуваємо в стані воєнного конфлікту. І але так стається, що призначаються такі дати, щоб не забувати і пам'ятати про тих безневинних дітей, які потерпають від збройних конфліктів і від терористичних різних атак, а також інших неприємних речей. Зокрема, з початку нападу Росії на Україну на території областей, таких, зокрема, як Луганська і Донецька, загинуло більше 240 дітей, і ще 56 зникли безвісти. Також були поранені і травмовані, за різними даними, від 167 до понад 500 малолітніх громадян України. І ці цифри не можуть не засмучувати. І таке в мене перше питання до наших гостей. Ви, я думаю, знаєте про війну, про те, що вона у нас зараз відбувається на сході нашої держави. Як ви переживаєте цей момент? Чи переживаєте якось? Чи хвилює вас те, що відбувається в тій частині нашої країни? Я б, напевно, хотіла б перше слово Олександрі дати, як найбільш юній учасниці нашої студії. І, можливо, тобі найменше мало б бути, потрібно було б думати про такі речі. Ну, але все ж. Ну, мене це дуже хвилює. Ця проблема і не знаю, що додати, ще можна. Ну, ти якось цікавишся спеціально якоюсь інформацією про це? Чи просто ти про це знаєш і розумієш, що це відбувається? Я про це знаю, іноді буває, що, ну, іноді я цим цікавлюсь, іноді тато розповідає, іноді я чую про те, що помирають наші знайомі, друзі, сім'ї, і якось так. Засмучує, правда? Угу. Ну так, Марко, як в тебе з цим? Чи цікавишся ти подіями на Сході спеціально? Чи вони до тебе приходять, новини, якось, ну, випадково десь? Ну, новини на Сході я раніше дивився, коли був раніше, як тільки це все починалося активніше, задивився це всім, якби,
цікавився. Зараз вже трошки менше, проте все рівно мені, я не знаю, сиджу в інтернеті, наприклад, і бачу якісь новини, я заходжу, читаю або дивлюсь відео. Насправді це болюча тема для України і не дуже приємно, що таке до сих пір є в 21 столітті. Так, насправді неприємно, але так виглядає, що в 21 столітті для цього і можливостей набагато більше. Більше різної зброї, більше різних технологій і більше варіантів проведення цих всіх речей. Настя, тебе торкається ця тема? Якщо так, то як? Звичайно, це дуже страшні події, які заставляють задуматися над, взагалі над своїм життям, як це все відбувається. І кожен раз це відчуття, коли ти читаєш новини і розумієш, що з кожним днем все гірше і гірше. Помирають люди, помирають діти, і ну, це дуже страшно. І... Дякую вам, що ви не байдужі до цього. І в цьому контексті ми вже з вашого, з того, як я вас представила, з ваших регалій, розуміємо, що ви діти зайняті. Тобто у вас купа часу йде само собою на школу, ну вона вже зараз закінчилася, на ваші хобі, інші захоплення. І мені цікаво, чи взагалі якось ви спеціально новинами цікавитеся, чи вони до вас потрапляють випадково, чи, можливо, ви маєте, може, є традиція вдома обговорювати якісь події, які сталися у світі, в Україні, в Луцьку, зокрема. Як у вас з новинами? Марко, що скажеш? Я спеціально навіть іноді можу зайти, там, наприклад, зайти на YouTube, і є підписано на декілька каналів, які інформаційні, але не українські, а якби всесвітні. Ну, транслюється українською або російською, як попаде. Ну, так. І, власне, дивлюсь, в більшості це, щоправда, техніка або якісь такі глобальні прямо проблеми, але, в принципі, цікавлюся. Ну, тобто, більш якісь тематичні новини тебе цікавлять. Зрозуміла. Саша, цікавишся новинами? Ну, зазвичай до мене новини потрапляють. Іноді я гортаю сторічку новин, але частіше це хтось повідомляє, ми обговорюємо якусь частину новин. Навіть буває, торкається, наприклад, недавно помер наш знайомий. І якось так. Атовець, так? Так? Правильно я розумію? Так. Так. Цього тижня було поховання. Угу. А Настя, що з новинами у тебе? Ну, я не скажу, що я аж так цікавлюсь новинами, постійно читаю, але все одно я від батьків досить часто чую про новини. В соціальних мережах теж багато. Навіть в школі ми обговорюємо, є спеціальний урок, на якому ми всі обговорюємо новини, хто що чув і так. Добре. Доходять новини. Зрозуміло. Є якась, ви можете виділити якусь одну новину за останній там тиждень, яка для вас прозвучала? Марко, наприклад, є якась новина за останні дні, за останні тижні, яка трапилася і була тобою почута, обдумана, можливо, навіть обговорена? Власне, якщо брати всесвітні чи... Будь-які, неважливо. Ну, насправді, от якщо брати за останні дні, яка запам'яталася, це, напевно... Як на території Білорусі розвернули літак і посадили, так. Напевно, це найбільше запам'яталося. Якщо брати українською, то, напевно, найбільше запам'яталося, як нагромаджувалися війська на кордоні з Україною і Росією. Це, от, напевно, з України, якщо. Зрозуміло. Анастасія, є якісь такі? Ну, власне, про цей літак я теж чула, мені найбільше запам'яталося. А так, напевно, більше такого, що аж я запам'ятала, на зараз та ні. Зрозуміло. Ну, найбільше зараз в всіх новинах протягом останнього більше року все про коронавірус, наприклад. Як вас ця тема торкається? Тобто, ви вже стикалися з коронавірусом віч-навіч, були вже випадки захворювань в родинах. Як ви бачите це в ситуації, ну, от, наприклад, школа, так? У вас же ж багато було, ну, через пандемію повпливало це на шкільний процес, на навчальний. Ви то все сиділи вдома, то навчалися дистанційно, то ходили в школу. От як вам коронавірус і школа? Як вони подружилися чи посварилися за цей рік? Олександра, що це? У нас був довгий час був карантин, також в мене хворіли бабуся з дідусем і мама, і я дуже багато пропустила. Власне, через це в мене було багато провалів у школі, погані оцінки, але я все-таки змогла
і вийшла на похвальний лист цього року. І також у школі в нас є багато заходів різних, всі мають виходити в коридор в масках. Має бути при собі антисептик, серветки, і, на жаль, більшість моїх однокласників не дотримується цього. Ну, а тобі складно дотримуватися цих заходів? Ні, я завжди ношу маску, антисептик теж в мене є при собі. Ну, я просто не викладаю ці речі, бо в мене є кілька масок, наприклад, і вони в мене завжди є в школі. Угу. Як в 14-й гімназії повпливала пандемія на навчальний процес? Якщо брати саме навчальний процес, то я б не сказав, що він сильно змінився. Якби єдине, що помітно, що всі почали ходити в масках, і це якби радує, тому що дотримуються цього правила, з цим доволі строго, щоб на коридорах всі були в масках, якби епідемічні, правильно сказав, норми дотримуються, і це добре. А якщо навчальний процес, то, напевно, не сильно змінився. Як було дистанційне навчання, більшість вчителів виходили на зв'язок, і, ну, якби ще все було, тобто мається на увазі, якби учні слухали дистанційне навчання, там не сильно проконтролюєш, чи всі сидять, чи всі перед моніторами, то було б супер. А так, ну, краще офлайн. Так. Настя, ти в нас представниця школи з приєднаних громад, ти те, що називається, бо тільки осінню Луцьк став великою Луцькою міською територіальною громадою, і в нас тепер в системі освіти не тільки міські школи, в які ходить Саша і Марко, але й школи приєднаних сіл. Одна з них – це Княгининівський ліцей. Ліцей, Княгининівський ліцей. І як там повпливала пандемія на навчальний процес? Ну, я б не сказала, що дуже повпливали. У нас такі онлайн-навчання було два рази по два тижні, не довше. Я чула, що в інших школах було набагато більше цього. Мені це дуже подобається, тому що різниця є між офлайн і онлайн. Тому я дуже рада, в нас не було так багато дистанційного навчання. Ми вчилися в звичайному режимі, звичайно, маски на коридорах. Добре, що в класі не треба було сидіти в масках. Але мені дуже пощастило тим, що от особисто я хворіла на коронавірус ще літом, коли не треба було йти в школу. Тому я постійно відвідувала школу, мені все дуже подобалося, і я дуже рада, що все так сталося. А ви з тих дітей, які люблять ходити в школу, чи не дуже? Хто як любить? Ну, давайте. Не я дуже люблю. Марко. Я люблю. Я Настя. Не дуже. І Саша не дуже. Ага, зрозуміло. Тому, напевно, Настя б страждала більше, якби в неї більше було онлайну, так? А ви не дуже страждали. Але з іншого боку, у мене питання, як ви відчуваєте по собі, і, можливо, ви бачите по однокласниках, чи є прогалини в знаннях через те, що було онлайнове навчання? От як вам здається? Ви не маєте знати якісь там конкретні цифри, конкретні оцінки, але по відчуттях, от як? Як тільки вийшли з дистанційного навчання, то відчувалося, тому що, наприклад, з деяких більш важких предметів теми не сильно ловилися, не всіма учнями, тобто навіть учням, які дуже добре вчаться, вони не могли зловити зв'язок, бо дистанційно важче щось вивчити, важче самому себе заставити. Так воно є. І ще хотів ще додати, це те, що коронавірус, саме оце дистанційне по всій Україні, ну це повпливало на те, що впроваджуються, мені так здається, новітні методи освіти, тобто вчителі більше освоїли комп'ютери, телефони, більше освоїли засоби, там, такі як Google Classroom, ну і тобто інші інструменти. І це не можна радувати. Навіть я зараз працюю в такому Steam Camp проект називається. Це на навчання вчителів з різних міст України на те, щоб вони використовували новітні методи викладання. Ось саме супер, це дуже цікава тема. І насправді це позитивний момент, бо напевно до карантину, до пандемії не всі вчителі з смартфоном могли впоратися. Ну, це не через те, що вони щось не знають. Я думаю, в них не було більше потреби. І не було потреби, і може не було стільки часу. Ну, зрештою, їм перевіряти всі зошити в вашому класі, правда? Саша, як ти відчуваєш знання? Стали
Кращі, гірші? Дистанційне навчання, було багато однокласників, які вони просто себе не могли пересилити і не сиділи на уроках взагалі. І було справді прогалини, також хтось, наприклад, довго хворів. І це теж таки були прогалини великі в навчанні. Я зрозуміла. Ну, добре. Про коронавірус ми з вами теж поговорили. Рухаємося далі. Ще така тема, яка останніх два тижні на слуху, але тепер важно в Луцьку, це відсутність теплої води. Ну, я не знаю, наскільки це вона торкнулася вас. Мені так здається, що не дуже. А ви про це чули взагалі? У мене бабуся, в бабусі відключила теплу гарячу воду. Ага, Сашу принаймні трошечки заділо. Я, мене це не заділо, я це дізнався, слідкую в соцмережах за нашим міським головою, то він писав пост про те, що відключать теплу воду у деяких районах Луцька, тільки так я про це знав. А, в принципі... Ну, насправді в деяких районах Луцька вона лишилася, а майже у всьому Луцьку її відключили, просто в кого є там бойлери, колонки або якісь інші способи нагрівання води, то в них цього не сталося, і щаслива мешканка приєднаних громад, так їх не торкнулося. Ну, але для лучан усіх, на жаль, кого це торкнулося, маємо нагадати, що найближчим часом повернення гарячої води не передбачається. Ну, але, на щастя, будемо сподіватися, що передбачається тепле літо, і ми з цим впораємося без відчутних жертв. Бо коли холодно і холодна вода, то часом буває не дуже приємно. Добре, ну все ж таки, ми з вами повернемося до 1 червня, до Дня дітей, який ми відзначали цього тижня. Це був ваш день. Чи відчули ви себе головними в цей день? Чи якось, як святкували? І чи святкували взагалі? Марко? Якщо брати в родині, то ну, ми не приділяємо цьому дню якоїсь сильно великого значення. Ну, привітали так, типу, з тебе сьогодні свято. Але як такого свята, ну, у нас якби ніколи немає з цього приводу. Зрозуміло. Настя? Ми теж ніяк не святкували. Єдине, що я була на концерті в культурно-мистецькому центрі «Красне». Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво. А чого не виступала? Ну, цей концерт влаштовували менші дітки. Зрозуміло. Я приїхала підтримати, подивитися. А вдома ніяк особливо. Просто ми знаємо, що є таке свято, що воно відзначається, але великої уваги ми не приділяємо йому. Олександра, відзначала якось? Мене привітали, ми з мамою гарно провели час, ходила на морозиво в Луцьку, Венецію, додивилися фільми і все, в принципі. Ну, це теж немало, ну, мені здається. В тебе був окремий час з мамою, чи ви з сім'єю цілою ходили? Ні, окремий час з мамою, бо братик в садочку був. Суперово. Але дивіться, ми говоримо день захисту дітей. От слово «захист», з чим вас найперше асоціюється, от коли ви чуєте «захист»? Не питання не дітей, а взагалі. З чим найбільше асоціюється? Перше, що спало на думку зараз, такий експрес-тест. Саша? Зараз подумаю. Напевно, фізичний захист. Фізичний захист, добре. Є таке. Ще? Не спадає нічого на думку. Так? Ну, бо у мене захист теж, мені здається, зразу уявляється якась така, не знаю, навіть зброя. Захищатися від ворога, захищатися в небезпечній ситуації. І нам в цьому завжди можуть допомогти спеціально навчені люди. І зараз ми з вами подивимося цікавий сюжет, який підготували журналісти 12-го каналу. 1 червня в Луцьку на театральному майдані відбувалися цікаві заходи за участі наших представників правоохоронних органів, МНСників. І ми зараз з вами трошечки подивимося, що там було, а далі обговоримо. Ти знаєш, як дзвонити до поліції? В 112. Ой, 102. 102. А швидку медичну допомогу, коли здоров'ям погано? Це 103. А якщо пожежа, чи потрібно рятувати когось? 101. 101, правильно. А тобі можна дзвонити? В мене на рахунку немає. Та я не кажу зараз. Загалом дітям можна дзвонити? Да. Молодець.
Дякую. Микитко сьогодні і поліційним авто покермував, і номери екстрених служб, заодно вивчив театральний майдан Луцька, як великий мурашник з нагоди Дня захисту дітей свято для малечі влаштували силовики. Техніка, обладнання, зброя, амуніція – усе це сьогодні було в дитячих руках. Семирічного Вадима цікавлять обладунки спецпризначенців. І хоч під вагою бронежилету у малого тремтять коліна, не втрачає нагоди довідатися про усе. Навіщо ця штука збоку? Це замість наручників стяжки, щоб не використовувати наручники, бо вони пронумеровані одні, а ці стяжки, вони одноразові. Розповідь про те, як на відстані можна відстежити порушників, була б не такою захопливою, якби не демонстрація самого процесу. І хоч дядечко коп вживає багато незнайомих слів, його дії дітям цілком зрозумілі. Ви бачите ситуаційний автомобіль, разом з тим до нього присутній квадрокоптер. Квадрокоптер використовується з метою документування можливих протиправних дій, фіксації з будь-якої точки нашої, скажімо так, ненька Волинської області. Старші підлітки щільним кільцем оточили поліційну еліту – штурмовиків корду. Зброя, звісно, не забавка, але вміння поводитися з нею, включно із міркувань безпеки, не зайве. Заряджено. Або збережете. Серед дівчаток і найменших безумовними фаворитами свята є службові собаки – Найма і Рекс. У нас такий непосидючий хлопець, молодий, енергійний. Це вже у нас дівчинка старша, то вже сидить. Присядь. Тива. Дві машини спорядження привезли на огляд дітям і рятувальники. Знаєте, для чого вона? Щоб воду качати. До неї приєднують насос і воду. Правильно. Бачили, по городі є по вулицях такі люки, червоним помальовані. Бачили? Ото відкривається оцим гачком люк. Накручується колонка і звідки йде? Правильно, куди йде? У машину. Поруч з дітьми роти з цікавості повідкривали і дорослі. Просять фото на пам'ять, бо ж коли ще випаде нагода? Потрібно знати, чим наші рятувальники займаються. Взагалі це дуже складна і відповідальна робота. І нас також і діток цікавить. Отже, ми повертаємося до нашої розмови. Тут ви побачили, демонстрували для дітей і їх батьків різні там види зброї, різні засоби для охорони. В тому, значить, для того захисту, в якому ми першочергово з вами сприймаємо це слово. Ви коли-небудь тримали якусь зброю в руках? Не доводилося. Не доводилося? Тримала. Тримала? Навіть стріляла. Ого, розкажи нам про цей досвід. Це я їздила з татом на стрільбище, і також я стріляла не тільки зі зброї, я стріляла й з трекбольних автоматів. У мене тато просто цим займається, і на вихідних іноді їздить в ігри гратися. Чудово. А от ти у нас пластунка з чималим досвідом. Чи там відбуваються у вас якісь такі навчання, чи ігри якісь такі проводяться, де вам доводиться, ну, можливо, не стріляти там зі зброєю, можливо, з якихось, якісь інші такі схожі речі робити? Ну, в старших дітей трохи, то це був виїзд. От кілька разів то вони грали, але в нас ще в новацтві ми ще не граємо. Ну, до речі, це мій останній рік в новацтві. І ну, в нас бувають там табори, де ми займаємося різними цікавими речами. Наприклад, останній табір, на який я їздила, це був табір Fest 2021. Це був лижний табір взимку. Чудово, це дуже цікаво. Ну, а знаєте, є такий жарт, я прочитала теж в Фейсбуці, по-моєму, що 1 червня призначили саме 1 червня, ну, День захисту дітей, призначили саме 1 червня, бо напередодні діти приносять таблі зі школи, тобто їх терміново потрібно захищати. Ну, але ж, ну, і це ми знову ж таки про захист в прямому значенні цього слова. Але в першу чергу День захисту дітей, про захист прав дітей. Які ви знаєте права свої, які можна чи потрібно захищати? Є такі якісь, про які ви думали, говорили? Можливо, я думаю, в школі ви могли про це говорити, бо можливо в сім'ях навряд чи,
ваші батьки і так вас захищають, бо ніби в них робота така, так? Які є права в дітей, які можна захищати чи потрібно? Тобто, чи є це актуальним? Актуальних багато. Ну, я вам трошки підкажу. Кожна дитина має право отримувати освіту. Так. Треба це право захищати? Обов'язково. Кожна дитина має право на якесь своє особисте життя? Так, також кожна дитина є повноцінним членом родини і має право голосу. Так, це теж цікаво і важливо. Ці всі права були затверджені на міжнародній конвенції ООН. У нас так. Навіть на щоденниках, у нас в школі, в гімназії, в кожному, ну, тобто у всіх одинакові щоденники закупляє школа, то на першій сторінці написані всі ці права дітей. Там багато їх, близько 30, яких є таких, що прям згадаю. Наприклад, пам'ятаю, захист від викрадення навіть є. Ну, є ті, що ви не перечисляли. Ну, правильно, захист не так від викрадення, напевно, ну, але там воно може конкретизується, це на безпеку життя, правда? Що кожен має право на безпеку життя, кожен має право на те, щоб якось самостверджуватися, тобто право на дозвілля якесь. Ну, зрештою, кожна дитина має право гратися, могти гратися, да, правда? Має право на дитинство. Так, так само не можна дітей змушувати працювати. Понаднормово. Ну, і понаднормово, і в принципі, ну так, щоб і без її змушувати особливо, не так, можна. Змушувати не можна. Так, чи є у вас якесь відчуття, що можливо десь в якомусь випадку вас могли обмежити? Давайте зараз навіть не про ці серйозні права, які ми зараз з вами перерахували, а от може ви як дитина в якийсь момент відчували якийсь якусь несправедливість, якою вам хотілося боротися. Ну, не знаю, там в школі, можливо, щось не так. От заставляли носити маску не тільки в коридорі, а й ще там, поки йдеш до своєї парти. Ну, будь-яка така якась несправедливість. Мені дуже цікаво просто, навіть якийсь такий реально дитячий протест, якщо згадаєте. Можливо, було колись, не зараз. Ти, як віце-президент школи, не стикався ні з чим таким? У вас могли виникають в школі якісь такі рухи, бунт школярів проти свавілля, не знаю, вчителів? Скільки можна нас вчити, дайте нам відпочивати. Насправді, бували випадки, коли були якби суперечки між вчителем і учнем, коли були якісь непорозуміння, зазвичай це якби вирішується. Якщо не між учнем і вчителем, то вже при дирекції. Зрозуміло. Ну, але бувають такі. Особисто в мене не було ніяких конфліктів. Я не відчуваю себе обмеженою і не відчувала ніколи. Але був один конфлікт з однокласником і вчителем. Однокласник зробив домашнє завдання і дуже хотів відповісти, але оскільки вчителя був поганий настрій, то його повели до директора, бо він аж стрибав, так хотів. Тобто дитина постраждала за те, що хотіла відповісти біля дошки. Настя, стикалась з чимось таким? Ну, це, напевно, такий навіть жарт, як виходить, але я ж навчаюся в Княгининівському ліцеї, лінгвістичний ліцей. Mm. І коли нам задають багато домашнього завдання з якихось другорядних предметів, завжди ми ображалися всі, чому так, чому нам з англійської задають, ну так, нормально, що ми вчимо, а з фізики, наприклад, багато. І ми ображалися, чому, нащо так робити, у нас і так багато уроків, а ви нам тут ще задаєте більше. Все треба знати. А от чи можуть діти порушувати права дітей інших? Ні. Один одну. Ні? Вони можуть. Ні, але мають на увазі не мають право, а чи трапляється таке? Весь час. Звичайно. Так. Звичайно. Трапляється. Трапляється? Ви стикалися з таким? Ну, тут, напевно, всі мали про булінг згадати, так, да. Як факт такого порушення прав одних іншими. Ну, добре, я зрозуміла. Ви щасливі діти, ваші права в нормі, але і я сподіваюся, що так і буде, і надалі, і в дорослому житті вам теж не доведеться відвоювати якісь свої права, а якщо доведеться, то щоб ви це робили успішно. Ну, а ми рухаємося далі і поговоримо з вами про інші права. Не знаю зараз, з якого боку почати. Можемо поговорити про право пакетиків на існування?
ну, вони є, вони, можливо, теж хочуть, або про право планети бути чистою. Як вам всім відомо, цього тижня, того ж таки 1 червня, Верховна Рада прийняла постанову, за якою заборонено буде в нас уже за 9 місяців використання певних видів поліетилену. І ці обмеження вже почнуть вводитися найближчим часом, там прописані навіть штрафи за те, що якщо хтось буде не дотримуватися цих правил. І ми з вами зараз теж переглянемо сюжет наших журналістів з 12 каналу, які підготували про поліетиленові пакетики, цілу нам розповідь. І ми почуємо з вами докладніше, що можна, що не можна і як там далі буде. І, можливо, якісь шляхи виходу з цієї ситуації, бо як ми можемо жити без пакетиків тепер, правда? Вони ж багато в нашому житті. Отже, дивимось. Така шухляда з пакетами є майже у всіх. І поповнюється вона після кожного походу за продуктами і не тільки. Звичка до поліетиленових торбинок у більшості з нас як безумовний рефлекс. Дайте мені кульочок і дайте кульочок. Оце, що кажу, що просять покупці. Навіть на такі просять кремчик, дайте, будь ласка, кульочок. Ну, якщо покупець просить, це покупець завжди правий. Пластик стійко увійшов у наше повсякдення. Він легкий, зручний, дешевий, хоч і недовговічний у використанні. А про те, що поліпропілен розкладається тисячоліттями і при цьому отруює усе живе навколо, замислюємося значно рідше, аніж користуємося ним. Тільки загрязнає екологію і все, більш нічого. Це ж бачите, скільки валяється того мусора. Якби всі перейшли, не було б дуже добре. Це для екології набагато краще, ніж ці, вони ж не розкладаються фактично. І викидається в смітник зразу. Невдовзі, хоч не хоче, змушені будемо перейти. Розповсюдження пластикових пакетів відтепер забороняє закон. Вже до кінця року поза законом буде цупкий поліетилен. Це торбинки, які ми зазвичай беремо на касі. А до 2023 року мають зникнути і тонкі пакети для пакування свіжої риби, м'яса та сипучих продуктів. Виняток – біорозкладний пластик. Альтернатива – паперові пакети або багаторазові торбинки з тканини чи на зразок авоськи. Якщо взяти дешевий пакет, людина не кожна зможе купити, наприклад, паперовий пакет. Кінцевий споживач від того постраждає, а не ми. У багатьох магазинах та супермаркетах альтернатива вже присутня. М'ясо чи хліб вже загортають у крафтові пакети. На вибір споживачів впливає не лише ціна обгортки, а й ставлення до проблеми. Дослідження стверджують, упродовж року кожен українець використовує з пів тисячі пакетів, тоді як європеєць – менше 100. І тільки 6% цих пакетів у нас переробляють, решту викидаємо у смітник. Приміром, лучани щороку продукують 1 мільйон кубічних метрів сміття. І третина цього об'єму – пластик. Це як 25 дев'ятиповерхівок. Екологи прогнозують катастрофу. Вчені підрахували, так виходить, що за 33 роки, якщо ми нічого не змінимо, у нас в океанах і взагалі в ставках і річках буде більше пластику, ніж взагалі біорізноманіття будь-якого – риби, планктону і так далі. При утилізації, такі як спалювання, ми отримуємо ще більшу, ну, скажімо, шкоду для довкілля через те, що в нас оці всі речовини потрапляють в повітря і руйнують наш озоновий шар. Відмовитись від пластикових пакетів законодавець стимулюватиме штрафами – від 1700 до 34 тисяч гривень. Щоправда, каратимуть тих, хто їх продає чи розповсюджує, тобто торгівельні заклади. Час призвичаєтеся жити без пакетів – 9 місяців. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Ось така війна проти пакетиків розпочалася в Україні, і, на мою думку, вона вчасна, можливо, навіть запізніла. Як ви будете долучатися до цієї боротьби з пластиком в своєму житті? Можливо, ви вже це робите, можливо, ви не чекали цього законопроєкту і давно вже не використовуєте пакетики і боретеся з ними всілякими способами. Так? Ну, Олександра, поділися своїм досвідом. Ми з батьками, наприклад, часто замовляємо доставку в сільпо, і нам дуже приємно, адже, на відміну від попередніх разів, коли все складали у величезний пакет, зараз складаються в коробки, і
намагаються якомога менше використовувати пластику. Також вдома ми сортуємо сміття. І якщо у нас є пластикові або поліетиленові пакети, то ми їх використовуємо багато разів, доки вони остаточно не порвуться. І ми використовуємо екотурбинки різні. Ну, тканині екотурбинки. Зрозуміло, зрозуміло. Багаторазове використання, щоб можна було. А коли ви ходите в магазин, ну, можливо ж не тільки доставка, а ще ж ходите в магазин часом? Чи рідко буває? Такого майже ніколи не буває. Хіба кудись в кафе за тортиком чи щось таке. Я зрозуміла. Це, напевно, теж наслідки пандемії. Перестали ходити в магазини, все на доставки. Ну, насправді це не дуже зручно. Адже в мене є молодший брат, і, наприклад, якщо мене не буде вдома, то немає його, ну, нікого залишити. Або, наприклад, ми ще часто замовляємо велику доставку, тобто багато різних речей, щоб нам вистачило на кілька днів. І переважно десь на тиждень. Чи приблизно. І відповідно це буде дуже важко нести, адже це трохи далекувато. Зрозуміло. Настя, яка в тебе ситуація з боротьбою з пакетиками? Моя сім'я вже досить давно перестала користуватись такими пакетиками. Ми перейшли на багаторазові тканини, яких зараз по-модному називають шопери. Да, до речі, вони можуть навіть стильними бути. Я як ходжу в магазин, я завжди використовую саме його. І це дуже круто. Дуже довго вже не користуємось такими пакетами. Ми сортуємо сміття весь час. У нас три контейнери, в які ми сортуємо сміття, і, звичайно, тоді його віддаємо на утилізацію. Я вважаю, що це досить правильне рішення. В Європі вже давно до цього дійшли. І нарешті наша країна також буде користуватися, до речі, або тканинні або паперові пакетики, теж дуже зручно. Вони можуть також бути багаторазовими, ну це вже як хто ними користується. Ну так. Так, і ну це класно, що так сталося нарешті в нас. Я підтримую теж, ну бо стосовно торбинок, я, наприклад, торбинками користуюся дуже давно. Ще навіть це коли була, не було у нас там моди якоїсь на еко-торбинки, на шопери. Ну, мені просто вони завжди подобалися, бо завжди десь можна було, якщо, наприклад, подорожуєш за кордон, там вони були як сувенірна продукція, тобто можна поїхати там в місто і привезти собі торбинку з написом назви цього міста. І мені просто вони завжди подобались, тому пакети з мого життя, от ті великі пакети, зникли досить давно. Але, тим не менше, маленькі пакетики, ну, досить активно я користувалася ще довгий час. Ну, і зізнаюся, користуюся навіть деколи досі, бо часом, коли йдеш в супермаркет, ну, можеш забути собою взяти ці такі маленькі торбинки для продуктів конкретно, і, ну, доводиться брати пакет, бо не все можна отак просто взяти. Марко, як в тебе ситуація з пакетами і з торбинками? Торбинки, тобто, як дивіться, якщо ці пакети маленькі, маленькі ці прозорі, то так. Маєчки, як їх називають, то доволі часто насправді використовую. Ну, використовуємо в сім'ї через те, що якісь крупи купити, щось розсипне. Ну, нема в магазині такої практики, щоб крафтові паперові такі торбинки були. Ну, але зараз вже можна вже, контейнер вже принести з собою, наприклад, для того, ну, щоб взяти. Там зважування, напевно, є нюанси. Ну, але це можливо. Це можливо, але ну, не передбачено магазин, на жаль. Хотілося б використовувати саме крафтові і шопер і так далі. Проте до шопера ще якось не дійшов. Зазвичай ходжу з цим з наплічником. То якщо йду в магазин, то зазвичай складаю щось в нього. А якщо сім'єю йдемо, то так, беремо вже пакет в магазині або вдома іноді можемо взяти пакет. В нас в країнах колишнього Радянського Союзу така поширена практика, можливо, і в Європі, не знаю, пакет з пакетами. А, ну то у нас це, з того ж і починався сюжет, що в кожного є або шухляда, в якій заховано багато пакетів, або пакетик з пакетами, так, це традиційна така, навіть народна забава, знайти пакет в пакеті з пакетами, так. Тим не менше, ми ж все одно з вами дбаємо про той світ, в якому нам жити далі,
вам, як молодшому поколінню, довше жити, ніж старшим. І треба про такі речі думати. Ти не розповів, чи сортуєте ви вдома сміття? Хотілося б сортувати. Але ми живемо трошки. Це теж нормально, тому що я розумію, що в нас ще дуже багато проблем є з цим, правда? Тому що в нас не налагоджена і в місті така система, такого розповсюдженого сортування. Найбільше ми сортуємо окремо пластик і все інше сміття в один бак. В тому ж числі і ті пакетики, які потім літають над сміттєзвалищами і околицями. А якісь у вас, можливо, є, мені просто цікаво, такі маленькі екологічні звички? Щось ви... для прикладу, я, наприклад, коли викидаю оці маленькі пакетики в смітник, я їх зв'язую у вузлики. Чим більше вузликів зав'язати, тим менше він потім зможе літати. Тобто збільшуєш його таку вагу, фізичну вагу. І перед тим, як викинути, я завжди це роблю. Ви щось таке робите? Цікавеньке. Саші, я можу підказати, тому що я знаю, ви окремо тетрапаки сортуєте, так? Також сортуємо, а потім здаємо в кавовню, мама приносить, коли гуляє. Так, у нас є так, соціально відповідальний бізнес, зокрема ця кав'ярня, яку Саша згадала, і там можна здавати тетрапаки, вони відправляють їх на переробку, і потім там виготовляють якісь і блокнотики, і ручки, якісь цікаві. От саме от переробка, дуже цікава екологічний такий рух, тобто, бо з тих речей, які ми вже використали, потім можна зробити якісь інші і нові речі. Я що? Хочу доповнити. Також в нас є, ми коли ходимо кудись погуляти, то ми зазвичай беремо горнятко багаторазове і в нього беремо каву. Або також ми не користуємося пластиковими трубочками. Ми користуємося або паперовими, або в нас ще є залізна трубочка. Це якраз такі маленькі звички, маленькі дрібнички, які в результаті допомагають рятувати світ. Бо насправді говорять про те, що, бо ж є пластикові стаканчики, так, в яких одноразово наливають напій, а є оці паперові. І насправді багато науковців стверджують, що паперові більш шкідливі, ніж пластикові, тому що вони на вигляд ніби паперові, ніби еко виглядають, але насправді там всередині є таке покриття, яке робить їх дуже небезпечними в результаті, з екологічної точки зору. Тому так, своє горнятко – це вихід. В кого є своє горнятко? А часто п'єте на вулиці якісь напої? Іноді, але частіше вдома. Просто ми дуже любимо чай і каву, і в нас за тиждень приблизно пачка чаю повністю витрачається. Я вас дуже розумію, я теж дуже люблю чай. І я теж, наприклад, коли по місту хожу, я дуже мало п'ю десь чай чи каву. Тим не менше, в мене є горнятко, яке я спеціально для таких випадків купила, і металеві трубочки теж, щоб були, тому що я розумію, що може таке трапитися, і я не хочу долучатися до тих, хто додає сміття. Ви, наприклад, зараз літо, так? Ви будете, я думаю, з сім'ями відпочивати, десь виїжджати на природу. Як там зазвичай зі сміттям поводитися? Окремо кульочок збираємо і забираємо додому. Супер. Хочу сказати, що дуже нервує, коли бачиш на пляжі, наприклад, якщо відпочиваєш на пляжі і бачиш, як хтось йде і залишає за собою кучу сміття і так далі. Найцікавіше, що ці люди можуть потім на наступний день повернутися на цей пляж, і їм приємно так серед того сміття сидіти, це нервує. Тобто, не більше того, вони можуть наступного дня повернутися і казати, фу, як не прибрано, і що ж це таке робиться, ніхто не прибирає. А типу, як кажуть, що чисто там, де не смітять, правда? Добре, а розкажіть, будь ласка, ще про школу, мені цікаво. Чи в школі вам розказують якісь такі екологічні моменти? Що важливо робити для захисту природи, для захисту навколишнього середовища? Можливо, у вас в школі якісь є такі заходи, пов'язані з цим всім? У нас Саша, є. Ні, розказуй, Марко. У нас в школі є збір батарейок.
використаних, їх якби відправляють на переробку, я так розумію. Чи... Ну так, чи батарейки не можна просто взяти і викинути. Нас заохочують здавати батарейки, якщо, ну, тобто клас, який найактивніше долучається там до збору батарейок, до макулатури збору, то цьому класу можуть дати, ну, зараз, напевно, не знаю, як, наскільки це працює в умовах карантину, але раніше було таке, що найактивнішому класу давали безкоштовну поїздку кудись, ну, тобто екскурсію в кінці року. А. Ну, зараз, напевно, через пандемію екскурсії трошечки відмінили. Згадала, та в нас теж щодо макулатури. Ми стали класом року, отже, ну, враховуючи те, що ми зібрали дуже багато макулатури і здали її. Це в кожній школі макулатуру збирають, ми теж так само. Ну, є ще зараз досить поширена така штука, як компостування. І я знаю, що в деяких школах обладнують компостери, ну, і в дитячих садочках так само. І займаються ще таким видом екологічної діяльності, тобто, щоб не викидати використану там їжу, якісь продукти, а збирати тут так само і осінні листя. Листя палите осінні? Точно? Ні. Молодці. Так, тому що це ж знову ж таки про наше чисте повітря, яким нам дихати, і про той озоновий шар, який згадувався в сюжеті. А можливо, ви знаєте якісь такі цікавенькі факти про сміття, що з ним можна робити, як з ним поводитися? Спадає щось на думку? Ну, точно знаємо, що не можна спалювати. Ну так, не все можна спалювати, тому що є деяке сміття, яке підлягає тому, щоб його палити, а дещо не дуже. Ну, я, зокрема, трошечки пошукала, і в багатьох країнах Європи сміття використовують як енергоносій, тобто будують спеціальні заводи і там, переробляючи сміття, видобувають енергію. Це дуже, мені здається, круто, тому що в нас і природні запаси вичерпуються з часом. Так? Ну, от зараз в Луцьку проблема з газом, бо немає грошей на те, щоб його купити, а був би, наприклад, завод з видобування енергії зі сміття, а сміття у нас поки що вистачає, так, то ми могли б забезпечити, можливо, тою теплою водою наших мешканців. А ще теж цікава штука, наприклад, про Швецію. Вони настільки вже добре налагодили переробку свого сміття, що вже не купують, а привозять його з інших країн, і інші країни їм платять за те, щоб віддати на переробку. Ось такі бувають цікавинки в світі сміття. Це насправді дуже цікаво. А які ви ще знаєте екологічні проблеми, не пов'язані зі сміттям, можливо, з іншим, які варто мати на увазі, про які варто думати, говорити, ну, боротися? Напевно, глобальне потепління і знищення озонового шару. Хто ще, ну, ще? Я би сказала, що зараз такою поширеною проблемою є нестача питної води. Половина світу взагалі її немає. Вона або привезна, або її немає. І в нас, я думаю, в багатьох є така погана звичка, наприклад, налити собі стакан води, половину випити, а половину вилити. І, ну, особисто я стараюся економити воду, наприклад, закривати її постійно, посуду мою, або наливати собі рівно стільки, скільки я знаю, що я вип'ю. Так, ну, воду теж треба берегти, не лише повітря, а й воду. Олександра, згадуються якісь такі цікаві, ні, не цікаві, не можна, напевно, про екологічні проблеми так говорити, ну, але... Не згадують. Не згадується? Ну, вже про... все назвали. Вирубка лісів. Вирубка лісів, це найближче до нас, напевно, тому що у нас теж багато вирубують лісів, так, і це новини, які час від часу трапляються в стрічках, тобто, то там когось затримали, то там хтось щось зрубав і не повідомив про це, немає документів. А тварини? Це ж, напевно, теж окрема історія з того, ну, крім того, що треба захищати наше життя, треба ще й захищати їхнє існування, ще, правда? Бо вони теж важливі. Ще є така проблема, як виснаження землі, наприклад, після того, як вирощують якісь культури, які виснажують землю, або ж видобуток корисних копалин, які із самих надр землі, які нищать породу.
Отже, якщо говорити, знову ж таки, повернутися до сміття і до його переробки, одяг, наш з вами одяг, це ж теж такий величезне джерело сміття, тому що часто буває, що купили, там декілька разів одягнули і або викинули, або кудись віддали. Чи зустрічалися ви, ну, чи ви, може, бачили, чи знаєте про таке? Що робити з тим одягом, який ми вже не носимо? Ну, є така річ, як в народі називають гуманітарки. Секонд-хенди. Туди можна здати одяг, якщо він в гарному стані, то чому б не здати, можна навіть отримувати якийсь кошт і відповідно і збережеш природу, і що собі отримаєш, і хтось ще носити буде, комусь більше подобається. Ти вже пробував такий спосіб? Я не пам'ятаю точно, напевно, щось таке купував в секонд-хенді, але, наприклад, в молодіжному центрі Волині був нещодавно такий захід. Люди приходили, віддавали якийсь свій одяг, і відповідно інші люди, які, ну, інші люди, які проходили поряд з молодіжним центром, або які постійно туди ходять, або люди, які там якраз були на якійсь лекції, наприклад, про знову там якраз була лекція про переробку сміття. І якби грамотне споживання речей. Якраз приходили, вибирали собі речі, могли забрати. І якби це круто, що таке існує. І ще чув, що в Луцьку є контейнер, який можна покласти одежу. І соціальні контейнери, забрати. Так. Наскільки я знаю, зараз тимчасово припинили вони свою роботу, але довгий час вони працювали. Олександра, переробляєш якось одяг свій? Ну, зазвичай мама іноді свій одяг відносить також до тих контейнерів, але частіше ми, наприклад, якщо одяг в дуже гарному стані, він красивий, ми не хочемо його викидати, то ми його комусь віддаємо. Ну, бо я досить охайно ношу одяг, і він часто дуже залишається в дуже гарному стані. Настя, зустрічала щось таке? Ну, я особисто вважаю, що благодійність – це дуже хороша справа, і якщо дійсно одяг хороший залишився, то можна віддати тим людям, діткам, наприклад, які дійсно цього потребують, які не мають особливо. І дійсно ми з мамою часто, коли залишається одяг, який ще в хорошому стані, ми обов'язково віддаємо їх в дитячі будинки. Чудово. Дуже рада була сьогодні з вами поспілкуватися на такі, здавалося б, зовсім не дитячі теми. Хоча, ну, ніби і про День захисту дітей, дитяче свято, але насправді це свято, за яким стоять не дитячі проблеми. Також дуже тішуся, що ви екологічно свідомі громадяни зростаєте, і це додає оптимізму для нашого майбутнього. І ще раз нагадую нашим глядачам, що в нас в студії сьогодні була Олександра Плотнікова, Анастасія Корліщук і Марко Стемковський, учні луцьких шкіл, крім того, чудові люди, бо вони вже і актори, і співаки, і громадські діячі, дуже активні громадяни своєї країни. І я думаю, що попереду у вас ще дуже багато досягнень. І найближче досягнення – це чудові вихідні, я сподіваюся, будуть у вас. І сподіваюся, у наших глядачів теж будуть чудові і прекрасні вихідні. Бажаємо вам все ж таки, щоб тепле літо прийшло. Гарного вечора, не перемикайтеся, бо все найцікавіше на 12-му, і побачимося за тиждень.